Відстоювати право власності на землю приїхали 16 липня семеро атовців з 19, бо троє зараз перебувають на військовій службі, а решту затримали різні життєві обставини. Їх супроводжували дві юристки. Незаконні дії на цих земельних ділянках чоловіки помітили в березні. Поле було розоране. А коли приїхали сюди в червні, побачили прорість соняшника. Тоді забили на сполох. Затримку пояснюють тим, що нефахівці у сільському господарстві спочатку не зрозуміли, хто та чому господарює на їхній землі. Півтора року бюрократичних оформлень. Півтора року бюрократичних оформлень та рішень. Простіше те, що все це колективно відбувалося, тому було трохи простіше, а так півтора року це є. Тільки в цьому році планували щось зробити тут. Цією весною незаконно засіяли, самозахопленням. Намагалися знайти, поїхали до сільради, з'ясували, що це самозахоплення. Отакі наші заходи. До дій? До законних. Звісно, до законних дій, щоб відстояти своє. Є. Нам чужого не потрібно. Ця ділянка, як нам відомо, перебувала у державній власності, це землі запасу. І в рамках програми надання земельних ділянок учасникам АТО її визначили саме таку, яку буде передаватися у приватну власність саме цій категорії громадян України, учасникам антитерористичної операції. А нам невідомо достеменно, хто засіяв соняшником це поле. Тобто наразі нам відомо, що невідомо. Домі особи незаконно обробляють цю земельну ділянку, і жоден з 19 власників земельних ділянок не надавали ані усної, ані письмової згоди на обробку їх земель. Мною був направлений адвокатський запит щодо отримання інформації, хто обробляє цю земельну ділянку і хто її обробляв попередні роки, але наразі відповіді ще немає. Атовці звернулися до голови П'ятихатської сільської ради Людмили Величко і надали документи, які підтверджують їхнє право власності на цю землю. 4 роки назад вона ще була в оренді у товариства у фермерського господарства «Аліана Плюс». 4 роки назад закінчився договор оренди на ці ділянки, і договор оренди їм не продлили. Хоч неодноразово вони подавали документи в геокадастри в місто Запоріжжя, відповіді вони так і не отримали для продовження цієї оренди. Цьому році, от буквально на тій неділі, хлопці привезли нам витяги, де вже законно їм виділені по 2 гектари. Це наші атошники. Нам самим тепер цікаво, хто засіяв ці ділянки під солнухом. Там є фермерські господарства. Звертайтеся, будь ласка, туди. Виясняйте, ваша земля. Тепер ви маєте право повне. У вас є пакет документів на ці земельні ділянки. Атовці зверталися до Васильівської сільради, але проблема знаходиться не в її компетенції, бо тут не було створено об'єднаної території. Громади, коли б до 5 хаток могли бути приєднані прилеглі території. За межами населених пунктів, ви знаєте, причудово, що сільська рада ніяких не дає не оренд. Коротше, до цієї землі ми ніякого відношення не маємо. Власники земельних ділянок опитали сусідні фермерські господарства. Як вони кажуть, з'ясували, що до ситуації з їхніми ділянками причетна депутатка Васильівської районної ради Ліана Бойченко. Атовці розповідають, що зустрічалися з нею, жінка заявила, що це її земельна ділянка. Кореспондентам Суспільного Ліана Бойченко відмовила у записі її коментаря, але у телефонній розмові сказала, що взагалі нічого не знає про цю історію. 16 липня власники ділянки викликали на місце поліцію, аби зафіксувати факт незаконного господарювання на їхній території. І вже потім або кримінальне впровадження відкривається, і в рамках кримінального впровадження там може арештувати цю не землю, а саме те, що засіяна урожаю. Да. І в такому судовому плані розбиратися. Тобто у нас такий план. Співробітники сектору дізнань Васильівського районного відділу поліції прийняли від 7 власників земельних ділянок заяви. На місці склали протокол про факт порушення і відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 197 примітка 1 Кримінального кодексу України. Самовільне заняття земельної ділянки та самовільне будівництво. Про це Суспільному повідомили сьогодні у відділі комунікації Національної поліції в області. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.